Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про конкурс креативних презентацій українських освітніх закладів. Дізнаємось його результати. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook opentvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії комунікаторка та організаторка соціального проєкту «Scholarship в Україні» Юлія Валуєва. Вітаю вас. Пані Юлі, давайте нагадаємо, що це за конкурс, яка його мета, місія, ціль. Дякую, що підтримуєте нас. Конкурс взагалі на підтримку освітніх закладів освіти в Україні і українських закладів. Цього разу ми проводили конкурс з підгідою «Мотивація нескорених 2.0» і проходив під темою «Імпульс освіти. Конкурс креативних презентацій українських освітніх закладів». Метою ми взялися підтримати українські заклади. Вони дійсно нескорені. Тому що з таких сучасних умов вони вирулюють і надихають українських студентів, надихають і самі українські студенти. Тому вирішили підтримати саме заклади. І цей період, коли почався конкурс, якраз припадає на кампанію, вступну кампанію закладів, коли вони мають привертати до себе увагу, щоб якомога більше абітурієнтів узнали про них і долучилися до цих класних закладів. Тому мета якраз була змотивувати заклади, щоб вони продемонстрували свої сильні сторони, якісь родзинки, щось таке, що їх вирізняє серед інших. Тому і виникла така ідея щодо ось креативних презентацій, де зможуть продемонструвати свої вміння, навички. Наразі студенти дуже креативні, є всі можливості, є телефони, де вони можуть це відзняти, продемонструвати не просто картинку якусь, да, ось заклад, ось у нас такі ось фахи, спеціальності, які ви можете здобути, а креативно підійти. Тому ми взяли за мету ось такий принцип. Дійсно, мотивація нескорених 2.0, так? Освітні заклади нескорені, бо дійсно складно зараз такі воєнні часи. От коли почався сам конкурс і скільки він тривав протягом якого часу? Ми почали роботу підготовчу і інформувати наприкінці лютого і вже активно знали про конкурс на початку березня. І роботи ми приймали, ми розуміли, що поки дойде інформація, поки вони там хтось сценарій розробить, да, якусь вигадку і втілить її наживо, це певний час потрібен. Тому ми чекали роботи і приймали до 25 травня. До речі, ми не концентрувалися на саме закладах. Ми приймали роботи і агітували саме також, щоб окрема кафедра могла також взяти. Тобто у нас були декілька випадків, що від одного закладу декілька кафедр, факультетів подавали окремі візитівки. І, в принципі, класні роботи і дійсно чимось відрізнялися от цією якраз креативністю. З інших боків, так, показувалися. Так, тому що, ну, одна спеціальність, воно по одному. До речі, є і конкуренція деяка між і кафедрами, і вони більше ось такі, була можливість показати якраз, вони розміщували у себе на сайті, звісно, ці візитівки, і це якраз демонстрація саме класна до вступної кампанії, саме факультетів. Які освітні заклади взяли участь, скільки їх, звідки вони? Ох, це всеукраїнський конкурс, це, звісно, з різних куточків України. Ми зверталися і до департаментів освіти за допомогою, і до Інституту модернізації змісту освіти вони виступають як інформаційний партнер, щоб долучити і розголосити якомога більше, запросити закладів. Із усього надали роботи 200 закладів. Це були і ліцеї, університети, академії, коледжі, професійні технічні училища і навіть ліцеї. Одразу, ну, я зазначу, ми не розраховували на ліцеї і думали,
обмежитися от професійно-технічними училищами. Але з цими категоріями дуже така тонка межа, да, і в принципі вони такі наполегливі були. Ліцеї відправляли навіть не питаючи. Ми отримуємо, пишемо, на жаль, але так шкода, вони вже роботи надсилали, не одразу всі заявки надсилали, а саме вже роботи. І ми вже вирішили: добре, я поговорила зі спонсором, давайте, кажу, ще трошечки виділимо. І ми навіть оголошували про 5 призових місць, але додали ще 2 з заохочувальними, звісно, призами. Тому що окремо було дуже важко визначитися, але і відмовити ліцеям також не хотілося. Тому з середини конкурсу, ну, ми взяли роботи, хто надсилав з ліцею, ми взяли, оголошували також на сторінках у соціальній мережі, що ми все ж таки вирішили долучити і ліцеї. Тому принципово з кожної категорії моя мета була підкреслити з кожної категорії освітніх закладів вирізнити хоча б одного. Тому що, ну, класно, звісно, у всіх різний рівень. Всі талановиті, всі даровані, всі хочуть. Але, класно. Пані Юлія, що потрібно було їм для участі? Чи були якісь певні вимоги, критерії? Як завжди в проєкті «Scholarship в Україні» ми за креативність і якось вирізнитися, тому що там були в попередніх конкурсах теми, за якими повинні були писати студенти. Наразі це інший конкурс, але тим не менш ставки були на креативність. Як вони бачаться, як вони хочуть це продемонструвати? Адже якщо поставити певні межі, то вони й будуть в певних межах. Ми цього не хотіли, але було декілька умов. Це повинно було бути або відеопрезентація, відео краще, звісно, іде, або креативна якась презентація, і вони на вибір вже заклади, що хотіли, те й робили в такому плані. Якщо це презентація, телефонували, питали. Ми знов-таки на кількість не ставили меж, ми не ставили на відео, ну до 15 хвилин, ну, ніхто більше не буде в сучасному світі дивитися, і вони, ну, дивились. Дехто відправляв відео там на 2 хвилини, там чогось не вистачило, от не змогли всього, члени журі, ми про це ще поговоримо, чогось не вистачило, бракувало якоїсь інформації, щоб, ну, прийняти рішення. Дехто задовго затягнули, тому ось оці фактори, як хто бачив, як хто відчув, да, скільки треба там інформації. Ось на це ми, як креативність, як їх бачення, і робили акцент. Головна умова – креативність, так? Не обмежували в інших. Так, і показати. Або факультет показує діяльність свого колективу, скажімо так, студенти, знов-таки, як вони бачать. А якщо це був там заклад себе представляв, то, звісно, вони там в певних межах розказували саме про себе. Цікаво ж дізнатись про їх роботи. Розкажіть, що вони саме там представили, що ви побачили, чим вони відрізнялись, можливо, від попередніх років? Ну, попередніх років кардинально відрізнялись, тому що «Scholarship в Україні» загалом ми надавали грошову винагороду саме студентам. За їх вони мали писати з певної тематики, згідно сфери діяльності грантонадавачів. Кожного разу відокремлю, що це різні компанії або інші там виробники, хто доєднався до цього конкурсу. А зараз це був кардинально інший конкурс на підтримку саме освітніх закладів, кафедри. В призи ми якраз і додавали такі пакуночки медійника, чого не вистачає, да, для ведення соціальних мережей, тому що кожен заклад, кожне підприємство, да, якщо у вас немає в соціальній мережі, в інтернеті питаннячко. Ну, наразі сучасність така. І якраз це може продемонструвати, як проходить освітній процес, як живуть студенти. І це все фільмується, знімається в соціальних мережах, заклади також ведуть сторінки. І це є, ну, класним бонусом. Тому призами от якраз такі пакуночки медійності були. Роботи
були класні. Дуже було важко вирізнити когось, тому що, знов таки, креативність, і вона різна, дуже було важко. Вони з різних куточків України, вони різні заклади демонструють. І ось цей різний підхід був і класний водночас і складний для вибору. Вони демонстрували як освітній процес, або дехто демонстрував просто, чим займається заклад, яка там специфіка, здебільшого в презентаціях це використовували. У відео там вони гуляли з фантазією. Професійно-технічне училище, взагалі топчик, вони, оці професії, мені взагалі захват, вони такі важливі професії, і слюсар, будівельники, маляри, вони класно відображали весь цей процес, показували, як там механіки розбираються, розкручуються з цими гаєчками, автомобілями, прям показували. Демонстрували деякі заклади, хто кафедру представляв, там кравчині, вони показували одяг, який вони власноруч зробили, як вони це працюють. Хтось написав віршованою формою сценарій, на задньому плані там озвучували, показували заклади, як вони свої потужності, да, які в них аудиторії, які модернізовані є спеціальні можливості, які дозволять робити багато чого корисного для України в тому ж числі. Ну, дуже класно. Історії закладів також відображали. Так, так, і історії, і знов таки класно, коли була не тільки історія, а саме розвиток, від чого починалося, не просто кількість років, як зазначено це на сайті, да? Там 300 років там, закладу від того до цього, а саме як модернізувалося це, які етапи вони проходили, ну дуже класно. Сучасністю, так. А з чим виникали складнощі під час конкурсу? Можливо, питання якісь ставили такі неоднозначні, що цікавило їх найбільше, або уточнювали? Ну, уточнюючі питання були здебільшого ж, а як краще зробити? А що зобразити, щоб перемогти? Ну, знов таки, ми для цього і робили ж для польоту фантазії, тому що кожен вирізнявся. Важко і складно було, в нас трошки затягнувся фінал через ускладнення зі світлом, інтернетом, всі дуже хвилювалися, особливо ті, хто на початку побачили конкурс і одразу взяли участь, да, там і наприкінці або на початку квітня відправили роботи, то вони вже чекали, і навчальний рік закінчився, і вони всі дуже-дуже чекали. Я нервувала, тому що не встигала, все з такими бідами, але все ж таки ось ми відправили сьогодні останній пакуночок переможцям, і вже всі будемо звітувати. Да, я вже в соціальній мережі відзвітувала, по кожному етапу звітувала, тому що розумію, як всі хвилюються, як всі чекають дуже на перемогу, і хоча б, ну, це хвилюючий момент, і коли студенти вкладали душу, вони дуже чекали результатів. Хто ж оцінював роботи, і на що зважало журі, які критерії були? Критерії, як я і казала, це була креативність і певне бачення, як не про себе розказати, а саме про заклади, бо видно було, коли одна студентка там, да, або освітянин бере на себе, побачив, і він розказує просто про спеціальність, і була дівчинка, вона просто одяг показала, який вона там зробила на базі того, чого навчили її, да, в училищі. Члени журі були запрошені. І я, звісно, завжди прошу незалежне журі доєднатися. Тому до складу журі входила я, як організаторка проєкту, також бізнес-коуч та власниця бізнес-академії Олена Острініна. Вона бізнес-коучем нашого проєкту вже декілька років поспіль. Керівниця прес-центру «Відкритий», ви, пані Тетяно, дякую. Старший науковий співробітник відділу
відділу науково-методичного забезпечення підвищення якості освіти Інституту модернізації змісту освіти. Це Олена Дашковська. Вони також є інформаційними партнерами і долучаються до такої ініціативи. Дуже вдячна пані Олені, тому що вони в Києві, там дуже така ситуація зі світлом була, але тим не менш знайшли час і доєдналися. Також керівниця освітнього порталу з найбільшим ось каталогом українських закладів, ну це круто, платформа Education UA Анастасія Руть. Дуже вдячна, що долучилися і допомогли виокремити певні роботи. Роботи пройшли певний етап відбору, з 200 я обрала 60, які вже журі переглянула, і ми обрали разом переможців. Дійсно, різнопланове, так, з різних сфер журі, і да, певно да. Складно було оцінювати, я на собі знаю, що це було не просто, а з 200 обрати 60, це да, дійсно це складно. Важко. От які зауваження, зокрема, ставили учасникам журі для того, щоб почули і, можливо, на майбутнє не робили таких помилок? Було або за коротке відео, так, то, що я казала, не вистачало трошки інформації, або в відео і презентації розказували від однієї особи, просто як враження, і от не вистачало інформації. Було задовге відео, де забагато було інформації, і вже не дослуховуєш, і ти не переходиш почути про інші там кафедри або якісь особливості, да, покращення. Були щодо презентації, все ж таки заходить більше відео, ніж презентація. Просто одними слайдами вже якось не обійтись, де просто інформація, без навіть озвучки. Була класна презентація, де скреативили і на віршовану форму написали. Було, але все ж таки, воно креативно, але не вистачило інформації. Не вистачило. І візуальної інформації. Давайте ж дізнаємось, хто ті список переможців, хто ж переміг перше, друге місце, скільки їх і хто в цьому перечні? Так, перше місце посіла Міжнародний економіко-гуманітарний університет імені академіка Степана Дем'янчука. Вони, ну, це було загалом всіми членами журі підкреслено. Вони креативно підійшли як журналісти, як зі сторони там новин. Ну, прикольно зробили, класно. Друге місце – це ВСП Рівненський фаховий коледж Національного університету біоресурсів та природокористування. Також в них чудова робота, і це також відмітили тут безспорно одноголосно, було. Да, одноголосно. Третє місце посіла наша Дніпровська політехніка. Вони також круто теж підкреслили здебільшого журі, що оці потужності, які вони мають, і новинки, які в них аудиторії і можливості, які надають студентам, щоб виробляти 3D-моделювання, як вони використовують це вже наразі, студенти допомагають військовим зі всякими там модельками. Ну, дуже прикольно. Вони класні. Класно зобразили і багато от відмітили, що в них багато молодих от вчених, от аспірантів багато, які ось це підтримують. Четверте місце посіла Національна академія Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Саме кафедра електронних комунікацій та радіотехніки. З цього закладу подавалося декілька кафедр, класні роботи, але це курсант готував, сам знімав сценарій, я була в захваті, і відображено і таке мотивуюче відео, як ці курсанти вже наразі допомагають військовим. Наскільки це важливо на фронті? Так, на фронті, да, ось дуже класно, ну, торкає душу. П'яте місце посіла Вище професійне училище номер 3 місто Мукачево. Вони от якраз продемонстрували ось ці
родзинки як такі спеціальності, вони створюють які умови для здобуття цієї спеціальності. Шосте місце посів факультет агротехнологій та екології Таврійського державного агротехнічного університету імені Дмитра Моторного. І сьоме місце – це Шепетівський професійний ліцей. Ось так, дійсно, так, із так. різних закладів освітніх і все одно є переможці. Всі вони отримали пакуночки медійника, так, ми так. всі їх вітаємо. Впевнені, вони знадобляться в їхніх наступних так, презентаціях, так. відео, роботах і участі в наступних конкурсах. Дякую вам, пані Юлія. Дякую. На жаль, ефірний час вийшов. Впевнені, переможці задоволені своїми результатами. Гадаю, що так. Да. Так, нагадую, ми сьогодні говорили про конкурс креативних презентацій українських освітніх закладів, дізнались його результати. В гостях нашої студії була комунікаторка та організаторка соціального проєкту «Scholarship Україні» Юлія Валуєва. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.